без п'ятих, але з десятими. У хмельницьких ліцеях припинили набір до п'ятих класів. Релоковане з Запоріжжя підприємство відновило виробництво у Кам'янець-Подільській громаді. Виготовляють автомобільні глушники. Не використовує у роботах шкіру та хутро. Дизайнер з Хмельниччини підкорює європейські подіуми. Лариса Шпак – мати десятикласника, що прийде навчатися до Хмельницького ліцею номер 3 імені Артема Мазура з іншої школи. Обрав математичний профіль. Каже, вони проживають неподалік ліцею. Однокласники в нас частково залишаються ті, з якими ми навчалися. Частково в нас мають бути нові дітки, але так, як зараз з нашого району переходять дітки з інших шкіл, з якимись ми навчались в садочку, з якимись ми навчались в початковій школі. Це буде дуже цікаво, це буде зустріч з новими старими друзями, які він побачить через декілька років. Син Інни Трач йде в 10 клас на профіль іноземних мов. Старшокласники дуже критично ставляться до того, що є от такі загальні ці предмети, і от їх просто треба вчити. Вони хочуть витрачати свій час, свій дорогоцінний час на те, що їм в подальшому буде потрібно. І це ну, для нас це було важливо, щоб мати можливість обирати. Хмельницький ліцей номер 3 імені Артема Мазура на цей навчальний рік припиняє набір до п'ятих класів, зате набирає 8 десятих. Це найбільша кількість у місті, розповідає директорка Олена Кенц. За її словами, географічно ліцей розташований так, що зможе забрати на навчання в 10-11, а в майбутньому і 12 клас дітей з усього південно-західного мікрорайону. Ми з 2007 року працюємо як багатопрофільний ліцей. Ми маємо на сьогоднішній день 8 десятих класів, повних по 28 дітей. І плануємо, що і профілі, в нас 7 профілів сьогодні, ми можемо запропонувати дітям і українську філологію, і іноземну філологію з двома ще іншими мовами, німецькою, польською. І в нас є математичний профіль. Директорка говорить, профорієнтаційну роботу з учнями 9 класів навколишніх шкіл розпочали з березня цього року. Я особисто як директор школи відвідала усі батьківські збори майбутніх 10-класників, які планували йти в 10 клас. Ми взяли із своїх класів чистих 3 класи і 5 набрали із мікрорайону. У зв'язку з цьогорічною оптимізацією набір у п'яті класи разом із ліцеєм номер 3 імені Артема Мазура припиняють ще 2 заклади. Це колишня гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, що нині одноіменний ліцей номер 1, та колишня гімназія номер 2, що нині ліцей номер 11. Про це розповідає виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська. Та додає, як визначили, що саме ці заклади стануть ліцеями. Ми аналізували територіальну доступність майбутніх десятикласників до даних ліцеїв. Ми аналізували можливість закладу надати різну профільність, оскільки нюанс в реформі – це не просто змінити назву, наприклад, там, з НВО на ліцей чи на гімназію, а це змінити підхід до освіти, оскільки за концепцією нової української школи 9 навчальних років – це є база. Ліцеїв в громаді буде формуватися менше, оскільки такої потреби в спектрі ліцеїв 10 класів немає, оскільки ми маємо в громаді 6 закладів профтехосвіти. За її словами, з наступного року в громаді формуватимуть 20 гімназій. Цього року в них ще випускатимуть 11 класи. На 23-24 навчальні роки там припинений набір у 10 класи, але збільшений у 5. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Запорізький завод із річним оборотом 10 мільйонів євро працює на Хмельниччині з весни 2022 року, коли за допомогою державної програми релокації перевезли сюди важке промислове устаткування, розповідає його директор Костянтин Папашев. За 8 тижнів перевезши 110 вантажівок та 12 залізничних вагонів, які, до речі, безкоштовно були надані нам державою, нам вдалося повністю перемістити наше виробництво. У громаді працюють 26 релокованих підприємств. Одне із них – підприємство, яке виробляє понад 1500 видів глушників для легкових автомобілів усіх європейських марок.
Лушники виготовляють із алюмінізованої сталі, сировина з Західної Європи, покупці із України і з країн Європейського Союзу, каже директор. Ми на 100% підприємство з іноземними інвестиціями. Наш власник – це велика міжнародна компанія, яка входить до п'ятірки найбільших світових виробників. Так були великі хвилювання, чому я як директор не хочу проїхати ще пару сотень кілометрів і виїхати за межі України. Але, на щастя, нам вдалося довести нашому власнику, що ми здатні впоратися з завданнями, з викликами, які перед нами стоять. І він надав нам дозвіл залишити виробництво на території України і продовжувати працювати. Із його слів, попит на їхню продукцію чималий. Це особливо актуально в Україні на сьогодні, бо дуже багато автомобілів, бувших у вжитку, у користуванні, заїжджає до нас з території Європейського Союзу, Сполучених Штатів, і багато з них потребують ремонту. Як розповів директор, підприємство сплачує в місяць до місцевого бюджету майже 1 мільйон гривень. Це чималі гроші для місцевого бюджету, каже голова громади Михайло Посідко. Це підприємство, яке є, вони з 1 січня сплачують ПДФО до міського бюджету, за що ми їм дуже сильно вдячні. За його словами, не всі релоковані підприємства зареєструвалися за новою адресою, тож лише частина сплачує податки і збори в скарбницю громади. Близько 7 мільйонів гривень. Є ще все-таки питання по реєстрації, не всі зареєструвалися. Деякі підприємства вже повернулися назад. Із його слів, у громаді прийняли програми підтримки малого і середнього бізнесу. Стосовно великих підприємств допомога не передбачена. Костянтин Папашев каже, з викликами впораються самі, проте прибутки завод наразі немає. В минулому році, каже, працювали збитково. Тому що нам доводиться наймати нових людей, навчати їх роботі з нашим обладнанням. За його словами, із Запоріжжя сюди переїхала третина працівників, решта або місцеві, або такі ж приїжджі з зони активних бойових дій. Валентин Сорока з Вугледару розповідає, вчився своїй роботі тут, на підприємстві. Оператор автоматичних, напівавтоматичних станків. Освоїв вже тут. Ну, деякий час. Працівник каже, зараз його зарплата складає 15 тисяч гривень в місяць, а середня на підприємстві вчетверо перевищує мінімальну в Україні. І при цьому на виробництві нестача робітників. Та, за словами директора, перевозити підприємство після перемоги в Запоріжжя не планують. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. 200 тонн кормів знищено вогнем внаслідок загоряння, яке сталося вчора у приватній споруді для зберігання сіна в селі Рідкодуби Чорноострівської тергромади Хмельницького району. Про це Суспільному Хмельницький розповів начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. За його словами, пожежа виникла в окремій господарчій будівлі та вогонь поширився на площу близько 600 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих на місці події не було. Причину пожежі встановлюють фахівці. З 15 серпня по 30 вересня включно діятиме заборона на вилов раків на всіх водних об'єктах Хмельницької області. Про це Суспільному розповіла керівниця Хмельницького рибоохоронного патруля Алла Серечук. Каже, річковий рак у цей період особливо вразливий. Старий панцир з при певних періодах відходить від рака і наростає новий панцир. В цей період рак дуже вразливий до екологічного чи біологічної фази, і він бажає мати стадію спокою, так як при нересті він має певну ділянку, де він може заховатися і мати, наприклад, нору, чи там каміння, чи під камінням дати потомство. А в період линьки він може бути на будь-якій території водосховища чи водного об'єкту. Річкових раків, відповідно до їх біологічних особливостей, забороняють виловлювати двічі на рік, каже Алла Серечук. Крім теперішнього періоду, ще навесні. Порушників штрафуватимуть. Штраф буде складати до 680 гривень, або буде кримінальна відповідальність з відшкодуванням шкоди державі. Це 3332 гривні за одного виловленого в період заборони рака. На території Хмельниччини раки водяться як у ставках, так і в річках та в озерах, розповіла Алла Серечук. Над новою колекцією та її шоу-показом зараз працює у Будапешті випускник Грицівського художнього училища та Хмельницького національного університету дизайнер Володимир Сідлецький.
Я вже ретельно готуюсь до нього. Та поки що не розкриватиму деталей наступного шоу. А натомість розповім трохи про благодійний проєкт, над яким я паралельно працюю. Це екологічний одяг для котів та собак, з продажу якого частина грошей буде направлятись на допомогу тваринам. У доробку Володимира десяток колекцій. Це і дитячий, і жіночий одяг. Та найбільше все-таки у мене чоловічих колекцій. Саме чоловічий одяг представлений і у моїй крайній колекції «Power of Love» – «Сила любові», яку на початку липня я представив на Berlin Fashion Week. Цією колекцією я хотів привернути увагу до проблем знищення довкілля, створюючи сучасні бомбери, куртки, пальта, світшоти та інші предмети гардеробу. Їх дизайнер оздобив елементами і зображеннями рідкісних тварин. Поряд з однотонними я використовував тканину в смужку, клітинку, що символізує неволю, в яку люди запроторюють тварин для власної втіхи. Екологічна складова присутня у всіх колекціях Володимира Сідлецького. Каже, це філософія його життя. Я не використовую у роботах шкіру та хутро, натомість обираю натуральні екологічні тканини, тканини з перероблених матеріалів. Також викуповую тканини зі складів інших брендів, які вони з тих чи інших причин їх не використали. У майбутньому їх би просто викинули або спалили. Дилема, ким бути, ніколи не виникала у Володимира. Каже, він з 5 років впевнено тримав голку у руках. Моя бабуся була кравчиною і змалечку прищепила мені любов до шиття та навчила основам. Саме із Одещини. Там прожив до повноліття, але коли почав обирати заклад навчання, вступив до Грицівського художнього училища. Саме там він навчився виготовляти одяг від А до Я, каже дизайнер. Потім вступив до Хмельницького національного університету, де здобув ступінь магістра з художнього моделювання та конструювання одягу. З першої моєї перемоги на барвах Поділля я успішно виступав на різних дизайнерських конкурсах. Саме в Хмельницькому відкрив своє перше ательє. За словами дизайнера, він прожив у Хмельницькому 10 років. У 2018-му я вперше отримав пропозицію з-за кордону. Пропрацював там близько півроку. І так воно і закрутилось. І вже у 2021 році я зібрав усі речі і техніку та переїхав у Будапешт. І вже за декілька місяців відкрив тут ательє. Володимир Сідлецький 3-й рік живе та працює в Угорщині і каже, продовжує донатити на підтримку України. Наталія Сідова, Суспільне новини. Бажаю Збройним силам України якомога скоріше із перемогою повернутися додому. Бажаю, щоб повертаючись після виконання бойових завдань, вони завжди показували отак от, що означає нуль втрат. Ну і так само бажаю, щоб у них завжди було в наявності сучасні методи і сучасні засоби ведення бойових дій. Наша перемога – це перш за все шанс заявити усьому світі, що існує така країна, як Україна, а не Малоросія, або взагалі придаток до якоїсь незрозумілої, потужної, але дуже тупої сусідської країни. Наша перемога – це шанс на майбутнє для наших дітей і онуків. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.